І Ісус сказав: «Хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів». Євангеліє від Іоанна. Людина, на відміну від інших творінь, створена відповідно до образу і подоби Божої. І хоча подоба втратилась в результаті гріхопадіння, образ залишився. Однією з характерних рис цього образу є свобода. Господь створив людину вільною, тобто здатною самостійно обирати свій шлях. Та свобода – це не стільки привілей, скільки відповідальність. Тому без правильно визначених життєвих пріоритетів, без моральних орієнтирів, свобода може стати небезпечною, зробитися непосильним тягарем. І людині, духовно недосконалій, просто необхідна надійна опора. Що ж повинно бути такою опорою, фундаментом життя? Це Декалог або 10 заповідей, які від Бога отримав пророк Мойсей у вигляді 2 кам'яних плит скрижалей з написаними висловами. На одній були 4 заповіді, які говорять про любов до Бога, на другій – 6 інших про ставлення до ближніх. Те, що скрижалі були кам'яні – не випадковість. Камінь – вічний матеріал, і заповіді Божі дані людству навічно. Заповіді Ветхого Заповіту. Перша заповідь: «Я – Господь Бог твій, і не буде в тебе інших богів, окрім мене». Друга заповідь: «Не створюй собі кумира, іншого зображення, і не вклоняйся йому». Третя заповідь: «Не промовляй ім'я Господа Бога твоєго в суєті». Четверта заповідь: «Шануй день суботній». П'ята заповідь: «Шануй батька і матір, щоб довгі були твої дні на землі». Шоста заповідь: «Не вбивай». Сьома заповідь: «Не чини перелюбу». Восьма заповідь: «Не кради». Дев'ята заповідь: «Не свідчи неправдиво на свого ближнього». Десята заповідь – «Не заздри». Заповіді Божі визначають моральну поведінку людини і повинні пробуджувати у неї совість, що ослабла через гріховне життя. Моральні закони вічні, відображають сутність вічного і незмінного Творця. Їх основи закладені у саму духовну природу людини. Це ми відчуваємо в собі щоразу, коли совість нам говорить, що можна, а чого не слід робити. Порівнюючи моральний закон в душі людини із законом у Священному Писанні, ми бачимо, що вони мають один зміст і в конкретній словесній формі підтверджують те, що нашому серцю говорить совість. Заповіді можна порівняти з законами природи. І ті, й інші мають своїм джерелом Творця і доповнюють одна одну. Одні регулюють природу, інші дають моральну основу людської душі. Різниця між ними та, що матерія, безумовно, підкоряється фізичним законам. Людина ж, маючи свободу, може підкорятися або не підкорятися моральним законам. У наданні людині свободи вибору полягає велика милість Божа. Це дає можливість духовно зростати і вдосконалюватися, навіть уподібнюватися Богу. Закони Декалогу, якщо їх виконувати, оберігають від біди, вчать, як жити та будувати відносини з Богом та іншими людьми. Господь дає нам свої заповіді не як тягар чи непосильну ношу, а як милосердя. Він повчає та просить робити щонебудь або не робити чогось іншого не тому, що йому просто так хочеться. Все, що Бог заповів, потрібно нам, а що заборонив – шкідливо. Як батьки попереджають своїх дітей про небезпеку і навчають життя, так і Отець наш Небесний дає нам необхідні настанови. Звичайна людина, яка любить свою дитину, вчить її: «Пий морквяний сік, він корисний. Не їж багато цукерок, це шкідливо». А дитина не розуміє, чому шкідливо їсти багато цукерок, і плаче, вимагаючи ще солодкого. Так і ми, дорослі діти, більше прагнемо того, що приносить нам задоволення, і не приймаємо необхідного для спасіння. А відкидаючи вічне слово Отця Небесного, чинимо гріх смертельний для нас.
Зневага до встановлених Богом основ життя вражає творіння на всіх рівнях – від мікрокосмосу – людини до макрокосмосу – всього світу. І поразка макрокосмосу йде саме від мікрокосмосу, оскільки людина, володіючи вищим даром свободи, може оскаржувати волю свого Творця. Вільний вибір добра у згоді з Богом чи вільний вибір зла у відмові від нього визначають життя Всесвіту. Тому кожен з нас відповідальний за те, що своїм протистоянням добру або навіть лінню чи недбалістю може стати тією соломинкою, з чого почнеться руйнування нашого хиткого світу. Заповіді Божі на те й Божі, що вплив їх не приватний, а глобальний на всіх рівнях людського існування, від повсякденного побуту до містичних висот духу. Декалог був даний людству ще до Різдва Христового, але і в нашому сучасному світі його ніхто не відміняв. Навпаки, Господь Ісус Христос сказав: «Не думайте, що я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Вообще их 10, не делай других идолами своими. И так, надо уважать своих родителей. Не завидуй. Ну и еще 10 заповедей. Какие? Будь милосердным, там, возлюби ближнего своего, как себя самого. Бог – это что? Это мысль. Это как человек мыслит, такой у него Бог. Старших надо почитать вот это. Надо жить по Божьим заповедям. Если мы будем соблюдать Божьи заповеди, мы бы так бы не жили. Не убей, не ври, не воруй. Живи честно. Вот это все. Не укради, не убей, как обычно. Быть нормальным, порядочным, честным человеком. Не сотвори себе кумира. А кумиры у нас повсеместно. Ну, не вбий, не вкради. Поважай, як батька свого, матір свою поважай. Що ще? Ну, не обманюй. І будь чесним, вірним. Ну, також, щоб віра була в Господа, так? Це, мабуть, саме перша заповідь. Закон Божий, як дзеркало, показує нам нашу сутність. Коли людина не дивиться у дзеркало, то і не помічає бруду на собі. Якщо вона не знає заповідей Божих, не живе духовними законами, то не може оцінити свій моральний стан і побачити своєї гріховності. В такому випадку, будучи по суті духовно мертвою для Бога, вона все ж таки вважає себе живою, чистою і безгрішною. Це питання апостол Павел пояснює у посланні до римлян. А колись я жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталася мені та заповідь, що для життя на смерть. Бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Тому то закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра. Тобто він побачив свою гріховність, що насправді означає мертвість перед Господом. Чим вона лікується? Покаянням і таїнством сповіді та життям за законом Божим. Перед сповіддю перевіряйте свою совість згідно з заповідями і докоряючи себе за порушення найменшої, не допускаючи самовиправдання. Святитель Миколай Сербський Велімірович, пояснюючи суть заповіді, сказав: «Воістину, короткий цей закон,
Однак ці заповіді багато говорять кожному, хто вміє думати і хто шукає спасіння своєї душі. Той, хто не зрозуміє серцем цей головний Божий закон, не зможе прийняти ні Христа, ні Його вчення. Хто не навчиться плавати на мілководді, той не зможе плавати на глибині, тому що потоне. Повторюю, той, хто не дотримується заповіді Господніх, даних Мойсею, марно буде стукатися у двері Христового царства. Хоча ми говоримо, що виконувати заповіді Божі важко, але у будь-які часи і за будь-яких суспільних систем були люди, які жили по ним. Якщо ти підійшов до виконання закону Божого серйозно, то він для тебе стає легким. Виконуючи заповіді Божі, людина стає щасливою, і вона вчиться і вміє дякувати Богові і за радості, і за випробування. Мир вам!